Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини, в студії Андрій Усов. У Херсоні розпочався проект «Краса при надії» – єдиний у місті конкурс краси для вагітних жінок. З його учасницями зустрілася спікерка міжнародних конференцій з акушерства та гінекології, лікарка та телеведуча проєктів «Я соромлю свого тіла і заживе» Людмила Щупанюк. Як проходило спілкування, бачили кореспонденти Суспільного. У майбутніх мам завжди багато питань та хвилювань, говорить ініціаторка проекту Ольга Орлова. Проект триває третій рік, і за цей час, за її словами, деякі учасниці надихнулися стати мамами вдруге. Період вагітності не такий частий в житті жінки. І сьогодні ми говоритимемо власне про саму вагітність, про її перебіг, про те, як підготуватися до вагітності, як підготуватися до пологів, чого чекати від пологів, власне, які основні моменти, які основні етапи, що важливого є вже у післяпологовий період та також період новонародженості, адже новонароджені вважають тільки до 28 днів дитинки, далі переходимо в розряд немовля. Тому сьогодні ми охоплюємо досить великий такий період життя мами і жінки, яка готується стати мамою. Юлія Гладка – співзасновниця проекту, сама народила у 19. Хотілося підтримати молодих мам, говорить жінка, дати їм те, чого не вистачало самій. Проект для дівчаток. Народився він з нашого з Олечкою Орловою такого творчого тандему. Надихнула нас наша вагітність. Моя вагітність була перша у 19 років, і не було жодної підтримки, жодної людини, котра б сказала, що ти розумничка, що народжуєш свого синочка у 19 років. Всі казали, що це дуже зарано, і навіть більше казали, що це буде хрест на кар'єрі, хрест на подальшому навчанні і взагалі на будь-якому особистому житті щасливому. Ти тепер мати, ти тепер повинна бути усміхнена і все домашнє господарство на тобі. Навіщо тобі взагалі такі клопоти у 19 років? Тому ідея виникнення «Краса при надії» – це ідея виникнення проєкту, який показує, що материнство – це дійсно круто, що нас, українців, повинно ставати більше, і що у щасливої родини повинно бути хоча б дві дитинки, щоб народженість в Україні збільшувалась. Серед учасниць проекту є і ті, хто народжуватиме вперше, і багатодітні мами. Ну, я про цей проект чула вже давно, але на момент першої вагітності я була в місті Києві, жила. От, тому якраз не встигла прийняти участь. От і коли так сталося, що я почула, що знов возобновили цей проєкт, мені дуже, як це, доля прийняти участь у цьому проєкті. Першою цілею це було знайомство з дівчатами. Перша мета – це було знайомство з дівчатами. Щось дізнатися для себе нове, відвідати корисні майстер-класи, зустрічі, дізнатися корисну інформацію від спеціалістів. Також цікаво провести час на фотосесії, на фіналі, можливо, з дівчатами здружитися, спілкуватися далі і отримувати задоволення та гарний настрій в останні місяці. Людмила Щупанюк веде вагітних вже понад 28 років. На зустріч з херсонками приїхала в першу чергу, щоб надихнути і розвіяти страхи, говорить телеведуча. Все, що стосується вагітності, не відреагувати я не можу, тому що вагітність – це моя давнішня любов. Я 28 років спостерігаю виду вагітних, це от те, до чого в мене лежить душа, це те, що мені подобається, це те, заради чого я взагалі пішла в акушерство і гінекологію, це заради вагітності. Тому, коли пишуть від ім'я вагітних, то я відмовити ніколи не можу в цьому випадку. На жаль, дуже багато жінок звертаються з неплідністю, тому що на сьогоднішній день, на жаль, ця проблема існує, достатньо така вагома. Дуже багато жінок з порушеннями циклу. Це, мабуть, за рахунок того, що ми в такому середовищі зараз живемо, і стрес, і харчування невідповідне, і нема відповідного відпочинку, і от всі крутимося, бігаємо, таке в нас життя. Знаєте, ми все на сьогоднішній день валимо на своє життя, а воно відбивається на нашому організмі, і наш організм про це нам сигналізує. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Заходи зі школярами, студентами, журналістами проводили працівники лісгоспів Херсонщини у рамках Всеукраїнського лісівничого тижня.
На одному з них побували кореспонденти Суспільного. Що змінилося у лісогосподарських підприємствах області у 2019 році? Та як відбувається заліснення території, що горіли у 2007-му, ви побачите у вечірніх випусках новин, а зараз коротко. Ми знаходимося на території Костогризівського лісництва. Це територія, яка була лісові насадження, було знищено вогнем у 2007 році. Наразі тут уже створені лісові культури. Це культури 2013 року створення з послідуючим доповненням 2014-2015 року. На сьогодні ми маємо вже культури шестирічного віку. Було знищено 1508 гектарів лісових насаджень на території державного підприємства Олешківське лісомисливське господарство. На сьогоднішній день заліснено 90% від даної площі. Шишечки розкриваються, з них висипаються насіння з крилочками, потім ці крилочки вручну ми оббираємо, провіємо, потім насіння замочуємо, просушуємо, протрулюємо. Площа оця розпланована. Розкидали мінеральні добрива, зорали, потім тракторною сівалкою посіяли. Видно, прямо, бачите, стрічечками такими. І в кожній стрічечці по 8 стрічечок. Це там 8 висівних апаратів, 8 стрічечок висівається. Потім розкладаємо краплине зрошення, краплину трубку. І поливаємо, звичайно, слідкуємо і за режимом полива, і за підживленням, і боротьба з хворобами і шкідниками, тому що проблема з поляганням – це і є одна із хвороб. Висіяли ми 90 кілограм насіння. Ось на цих рядках видно, що від полягання якась частина, близько 30%, мабуть, саме більший процент полягання. Град у нас був, дуже сіянці були побиті, тут хвоя побита, відбита. Ми думали, що все буде набагато гірше. Але дякувати Богові, сінці відійшли. І зараз навпаки, ці, які більш постраждали від полягання і від граду, зараз вони досягли практично стандартних розмірів. У нас ще такого не було за один рік. Вже розсада готова до висадки в ліс. На цьому наше було завершено, а ранок на ЮА Херсон триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.